Питатися, з якого дива і, чесно кажучи, трошки обурений, чому в порядок денний вноситься реорганізація Миргородської спеціальної загальноосвітньої школи, об'єднання з Полтавської спеціалізованої загальної школи і Варварівки Карлівського району з Микільської навчальної реабілітаційної центри. Я знаю, що комісію ще не було проведено якихось. Я, по крайній мірі, не знаю, що там депутатів не запрошувало стосовно реорганізації, тому що в нас виходить, ми наші інтернатні заклади зараз збираємося об'єднувати, скорочувати, хоча ж якби лінія ж влади скорочувати якраз чиновницький апарат, а не інтернатні заклади. Це питання, які очікуються, вони ще в розпорядженні не хочуть. Ну, от, ні, мені цікаво просто, чим аргументувалася адміністрація, вносячи 19-20 питання, яке можуть внести в сесійну залу.